що наступні лабораторні будуть присвячені мові програмування, яка не залежить від програмного середовища, від операційної системи та іншого. Тобто це мова JavaScript. JavaScript була розроблена для того, щоб ми могли поширити функціональну сторону наших вебсайтів, інтернет-сторінок. Отже, для того, щоб скористатись мовою JavaScript, нам потрібно будь-яке обладнання з найпростішим редактором тексту. Ми перед тим, як почнемо вивчати цю мову для наших потреб, ознайомимося, по-перше, з яким інструментарієм. Ми маємо можливість використовувати звичайний блокнот, який є в операційній системі Windows. Але звичайний блокнот не дає нам потрібного комфорту при праці з програмним кодом, який би він не був. У нас дуже високий ризик того, що будуть наші очі втомлюватись. Отже, ми скористаємось дещо більш професійним інструментарієм для праці з кодом. На нашу думку, можливо встановлювати безкоштовні додатки, такі як Notepad з плюсом. А для того, щоб його завантажити, будь ласка, зайдіть на відповідний ресурс. Notepad++.org. Завантажте цей програмний засіб. Після встановлення можливо його використовувати. Інтерфейс майже нічим не відрізняється від стандартного блокнота, але ми маємо кольорову розмітку нашого програмного коду, завдяки чого очі не будуть дуже сильно втомлюватись. Це перший варіант. Другий варіант програмного засобу, який ми вам рекомендуємо, це Visual Studio Code. Цей додаток більш функціональний. Отже, перейдіть до відповідного сайту завантаження Visual Studio Code, завантажте та встановіть. Після того, як ви завантажите та встановите, ви побачите ось такий інтерфейс. А ми маємо змогу у лівої частини створювати нові теги, наприклад, по назві нашої дисципліни STI. І внутрі ми створимо документ, з яким будемо працювати. Це документ HTML. Ну, нехай буде лабораторна 0.1 HTML. Ось таким чином. І ви бачите, що поки що тут немає нічого. Але цей додаток можливо гнучко розвивати в плані функціональності за счет того, що ми маємо змогу довстановлювати розширення. А на даний випадок в мене встановлено деякі додатки, наприклад, форматінг тобл, HTML, CSS, підтримка, живий сервер та інші деякі елементи. Дивлячись на ці елементи, ви маєте в строку пошуку їх ввести. Наприклад, HTML. Тут буде висвітлено додатки, які потрібні, і якщо їх необхідно встановити, просто натисніть кнопку інсталяції цих додатків, цих розширень, і вони будуть встановлені в систему для використання. А отже, після того, як ви встановите ці додатки, ми більш дрібно розглянемо, з чим ми будемо працювати. Перед тим, як почати програмувати, ми вивчимо язик розмітки гіпертексту.
Тобто мета нашої роботи – ознайомити з основними принципами верстки та формулі інтернет-сторінок з використанням цього язика. Мова HTML інтерпретується браузером і відображається у вигляді зручного документа, зручної для людини форми. Сам браузер він інтерпретує код HTML для відображення на комп'ютері, планшеті або телефоні. Мова HTML була розроблена британцем Тімом Бернс-Лі в ЦЕРНі. В першу чергу мова призначалася для обміну науковими документами. Верстка документів відбувається за допомогою спеціальних операторів мови або дескрипторів мови. Оператори мови HTML мають назву HTML-теги. Була безліч версій HTML. В процесі допрацювання з'являлись нові версії. На даний момент актуальна версія HTML версії 5. Перша бета-версія 5 з'явилась восени 2007 року. Для спрощення і зручності було видано поняття гіпертекст, гіперпосилання або просто посилання. Це основна частина гіпертексту, і вона може посилатись на інші документи або певну позицію всередині існуючої сторінки. Отже, для того, щоб працювати з цим інструментарієм, нам потрібна якась операційна система та браузер. Користувач працює з інтерфейсом браузера. Браузер обробляє усе потрібне, що ми бачимо на екрані, та відсилає различні команди завдяки мережі до сервера. Але інтерпретатор мови програмування JavaScript він розташований теж внутрі браузера. Завдяки цьому нам не потрібно встановлювати оболонку об'єктно-орієнтованої мови для того, щоб бачити, як ця мова працює. Отже, розглянемо більш дрібніше, яким чином ми будемо працювати з мовою HTML. Так от, оператори мови HTML, вони у фігурних лапках розташовуються. HTML побудований так, щоб сторінки відображались на всіх пристроях однаково. Пізніше була додана каскадна таблиця стилів, що істотно розширила візуальну складову оформлення сторінок, але ми на цій лабораторній каскадну таблицю стилів не розглядаємо. Отже, ми маємо змогу, наприклад, користуючись Visual Studio Code, додати якийсь блок тексту до HTML документа, та ми його збережемо. Відкриємо додаткову вкладинку браузера, наприклад, я користуюсь Google Chrome, і буду розповідати вам, виходячи з цього, як працювати. Отже, відкриємо цей документ у Google Chrome і побачимо, що у нас, навіть до того, як ми створили якісь елементи гіпертексту, цей текст висвітлюється в браузері. Я збільшу ось таким чином, відмасштабувавши, затиснувши Ctrl і прокрутку мишки, відрегулюємо масштаб відображення змісту на нашій веб-сторінці. Якщо ви додамо декілька інших елементів,
до нашої сторінки. Ви побачите, що навіть якщо ми користуємося абзацами, у браузері ці абзаци не висвітлюються. Отже, нам потрібно користуватись таким же самим чином, як користувалися у текстовому редакторі Microsoft Word, форматуванням тексту всередині нашої інтернет-сторінки. Для того, щоб форматувати, ми використовуємо оператор параграфу. Оператор параграфу, як ви бачите, з англійської мови параграф в фігурних дужках буква англійська П. Отже, ми встановлюємо перед початком нашого параграфу цей елемент. Та наприкінці параграфа встановлюємо закриваючий елемент. Таким чином ми розділимо ці елементи на параграфи. Visual Studio Code завдяки встановленим елементам розширення має змогу зразу робити парні теги, тобто відкриваючи і закриваючи тег параграфу, для того, щоб їх в автоматичному режимі створювати, вам достатньо натиснути Т на клавіатурі та обрати цей елемент із списку тегів, або натиснути клавішу табуляцію на клавіатурі, і ви маєте змогу створити новий параграф. Ось таким чином. Тобто ми дізналися, що є парні теги, але тег параграф дозволяє зробити параграфи, але якщо це якийсь, наприклад, елемент віршу, нам потрібно не параграфи робити, а просто переводи строк. Є переводу строк, який має назву BR. Якщо ви бачите після встановлення цього елементу або тегу наприкінці кожної строки, в браузері буде створений перевод строк. Отже, ми дізналися, що є парні теги, а є теги непарні. Подивимось далі. Також одинарні теги, окрім перенесення на новий рядок, є розділова лінія, так звана. Наприклад, ми додамо цей тег HR після першого параграфу. І ви побачите розділюючу лінію, яка розділяє перший та інші параграфи друг між другом. Також є деякі оператори, наприклад, які дозволяють встановлювати зображення на інтернет-сторінку, наприклад, або інші якісь оператори. Структурна веб-сторінки будуть складатися з елементів, які писують відповідні параметри вмісту. Всередині елемента розташовується тег мови розмітки, а теги розташовані всередині фігурних дужок. У мові HTML відбувається розділ тегів на парне і непарне, а сама структура має назву елементу. Тобто елемент – це повністю структура із відкриваючого-закриваючого тегу та внутрішнього змісту цього тегу. Це основні дані, які нам потрібно буде
дізнатись. Також під час праці з кодом нам потрібно буде інколи встановлювати коментарі для того, щоб структура була ясна працюючим з нами колегам. Коментарі не виводяться на екран, їх можна побачити лише у самому програмному коді. Ну, наприклад, ось таким чином ми додамо коментар. Після оновлення ми не побачимо нічого на екрані, але в коді ви маєте додавати якусь семантичну частину для того, щоб не містити ці елементи у пам'яті. Щоб не забути, які блоки, за які елементи відповідають. Також є стандартна структура HTML документу. Ми почали з самих простих прикладів, приклади використання, але є так зване правило, яке наголошують на тому, що сторінка потрібна починатися з тегу HTML та закінчуватись таким же тегом HTML наприкінці. Наприклад. Є частина системна, яка не висвітлюється на екрані. Так звана головна частина. Є частина, яка висвітлюється на екрані, так зване тіло сторінки. Ось базова структура HTML документа. Яку потрібно дотримуватись. Що містить системна частина, головна частина head? Головна частина, додаткові оператори містять, наприклад, ви бачите у ярличку браузера, додана назва документа, з яким ми працюємо. Але коли ми бачимо інтернет-проекти, ми там бачимо не назви документи, з яким працюємо, а назви сторінок або назви розділів. Отже, у нас є тег заголівка. Якщо ми додамо інформацію у цей тег, вона буде відображатись на ярличці або оглядача нашого. Ось таким чином. А також є деякі системні теги, які містять, так звані мета-теги, які містять кодировку нашої інтернет-сторінки. Ми знаємо, що кирилицю підтримує не усі кодировки. А кодировки UTF-8 та кодировки COD-1051 – це базові кодировки, які підтримують кирилицю, українську мову. І потрібно встановлювати на наші сторінки, якщо вони будуть містити текст на наших мовах. Саме ці кодування для того, щоб вони коректно відображувалися в інтернет-оглядачах.
Під час праці з тегами потрібно форматувати текст. Текст форматується за сторонами інтернет, а за сторонами вікна оглядача нашого браузера. Яким чином? Таким же чином, як ми використовували вирівнювання тексту параграфа Microsoft Word. Нам потрібно додати властивість параграфу вирівнювання на англійській мові, це вирівнювання align, та додати тип вирівнювання, наприклад, за центром. Якщо ми вирівнюємо цей абзац за центром, ви побачите, що незалежно від того, яка буде довжина, текст буде розташовано за центром відносно меж нашого документу. Вирівнювання можливо таким же самим чином, як і в Word. Тобто за лівим краєм, за умовченням, за правим краєм, за центром, за змістом або за шириною. Ви бачите, якщо ми будемо використовувати за шириною, то цей елемент буде розтягнуто на усе вікно та вирівнюється і за лівою частиною, і за правою частиною. Таке вирівнювання використовується дуже часто. Для того нам потрібно знати justify вирівнювання за шириною. Також дуже часто використовуються теги для того, щоб додавати заголівки, підкреслювати важливість інформації на сторінках. Заголівки бувають 5 рівнів. Кожен з них має назву H1, H2, H3, 4 та 5. Самий перший заголівок, самий великий. Ми додамо в елемент зміст збережемо та оновимо наш документ в інтернет-оглядачі, в нашому браузері побачимо, які у нас є висоти цих елементів за потреби, ви маєте використовувати їх в вашої структури документу там, де вважаєте, за доцільне. Отже, якщо порівнювати з текстовим редактором Microsoft Word, нам потрібно буде виділювати деякі частини нашого параграфу. Наприклад, нам потрібно перше слово в параграфі зробити жирним. Bold на англійської мові. Ви маєте змогу додати цей парний тег до того елементу, який потрібно буде виділити. Також, наприклад, деякий текст потрібно буде підчеркнути, underlined. Тобто використовуємо тег U і ось це слово буде підкреслено. А також можливо використовувати italic тег, який додає курсив до нашого змісту. Так,
Відкриваючи тег. Таким чином ми маємо змогу робити форматування текстів з використанням старих методів курсив, жирний, підчеркнутий. Ми маємо змогу використовувати усі варіанти. Наприклад, є варіант, який має назву Strike. Якщо ми його використовуємо, це буде закреслений текст. Якщо вам потрібно буде дізнатись більше про теги, ви маєте змогу до браузера ввести, наприклад, HTML tag strike, перейти до сторінки HTML book, де усі теги мови HTML можна побачити та побачити їх використання, їх функцію, їх синтаксис у цьому підручнику. Цей підручник постійно оновлюється та містить актуальну на даний момент інформацію. Ви бачите специфікацію мови версії язика розмітки, які підтримують той чи інший оператор. Також іноді нам потрібно буде використовувати під час розмітки, наприклад, індекси. Наприклад, ми створимо параграф, який буде містити H2O. Ось ці елементи H2O. Якщо потрібно задати якомусь символу індекс, нам можливо використовувати tag subscription. О, пробачте. Літеру O потрібно було за subscription винести. Ось таким чином можливо використовувати цей тег для того, щоб додавати нижні індекси. Додавати нижні індекси, наприклад. Також, якщо ви будете користуватись Visual Studio Code, можливо додати в автоматичному режимі структуру розмітки документа. Це робиться, якщо встановити знак покликання та натиснути табуляцію. Ви побачите стандартну структуру, документ, перший тег doctype містить позначення тип документу HTML. Далі до тега HTML додано його властивість language, тобто мова in English, або UA Ukraine, або ще що може бути. Далі метатег, який встановлює кодування UTF-8, підтримує в даному випадку кириліцю, можливо використовувати для української мови в нашому документі. Ми будемо використовувати цю кодування. Далі містить метатег, який позначає сумісність розмітки з сучасним інтернет-глядачем. Та масштабування видового екрану. І тег титул. Це стандартна
структура документа, яка в автоматичному режимі має бути створена. Я ці елементи до нашої сторінки додамо, видалю все зайве, а у головну частину просто додамо ці мета-теги для того, щоб структура документа була, пробачте, титул зайвий. Замість заголівка сторінки ми напишемо, що це лабораторна робота перша наша, в якою ми створили базову структуру документа, в якій ми створили заголівки 5 рівній, в якій ми створили абзац тексту та вирівняли його за шириною, використовували елементи переносу строк, елементи, які додають горизонтальні лінії. Та, я думаю, що за потреби ви маєте змогу звернутися до конспекту та побачити, що ще можна було використовувати. Наприклад, ми маємо змогу використовувати інший колір для праці з деяким текстом. Наприклад, ось цей вірш, частину вірша ми зробимо іншим кольором. Наприклад, для того, щоб зробити позначення кольору, ми використовуємо тег шрифта, який має назву фонт. У нього є такі властивості, як кольор. Наприклад, встановлюємо кольор зелений. І ви побачите, що для другої строчки верша ми змінили кольор на зелений. Здублюємо цей елемент на інший і змінимо цей кольор, наприклад, на красний. Пробачте, тут я ось таким чином зробив. Ось таким чином. Тобто є спеціальний тег шрифту, який має назву фонт, який має можливості змінювати колір, змінювати розмір. Ну, наприклад, ми задамо розмір size до рівня 9 пікселів. І цей шрифт буде 9 пікселів або 3 пікселі. Потрібно змінити розмір. Також ми маємо змогу використовувати висоту шрифту не в абсолютних одиницях, а в відносних одиницях. Наприклад, зменшити розмір шрифта двічі або у четверо 0,25. Пробачте. З додаттям знака. Якщо потрібно збільшити в декілька разів, ви ставите знак додання та числове значення. Якщо потрібно зменшити, можливо працювати таким же самим чином. Можливо використовувати деякі інші одиниці вимірення, які залежать від розмірів екрана або розміру стандартного шрифта або розміру блоку. Але одиниці вимірювання ми будемо розглядати в іншій нашій лабораторній. Отже, у шрифту можна задавати також накреслення шрифта, тип шрифта та інше. Ми маємо змогу побачити, наприклад,
змінюємо. Є такий параметр, який має назву face. Які містять накреслення шрифта, тип шрифта, наприклад, Arial. Ось. Таким чином ці елементи мають Times New Roman, а ця строка використовує шрифт Arial. Таким чином ви маєте змогу різноманітнити структуру, різноманітнити нашу текстову складову нашої інтернет-сторінки. Отже, будь ласка, повторіть цю структуру, використовуючи Visual Studio Code або використовуючи блокнот з двома плюсами. Збережіть та додайте до вашої теки Microsoft Teams. Дякую за увагу. Нехай вам щастить. На все добре. Thank you.